Росія передбачала такий удар Сполучених Штатів по Сирії. І ви знаєте, що за даними РНБО, зараз Росія стягує свої війська до кордонів з Україною, посилює. Ескалація продовжується, мінські домовленості не працюють, нормандський формат не працює. Що потрібно робити? Потрібно залучати або міняти формат, або залучати наших країн-партнерів. Це Сполучені Штати Америки і Великобританію, які є гарантами нашої національної безпеки та територіальної цілісності. І ясно, що потрібно надалі вимагати від Трампа, щоб все ж таки дали Україні летальну зброю, тому що це дуже важливо на сьогоднішній день для України, щоб ми могли оборонятися, зокрема, від Росії.